З перших хвилин стає зрозуміло – легко не буде. Відчувається стала відсутність діалогу. Бізнес має свої давні образи і проблеми. Міська влада переконує у своїй компетенції. І перша частина зустрічі проходить у взаємних звинуваченнях і закликах почути один одного. Та домовлятися треба. Війна, спад економіки та інфляція вимагають збільшення витрат з бюджету. Ці гроші десь треба брати. Бізнес каже, готові підставити плече для наповнення міської скарбниці. Натомість і собі просить допомогти вижити. Необхідно здати попередній розрахунок на по оренді, да, земельної ділянки. Ми говоримо за нерухомість. І на нерухомість теж. Якщо ми починаємо договір заключати, процедура по місту дуже велика, вона поки прийде, особливо юридичний наш відділ, то там, щоб юридичний відділ прийти сьогодні, то в принципі це легше землю оформити, чим отримати якийсь візу, наприклад, сьогодні на договір оренди. Як би так зробити, щоб це оперативно було проведено? І ми могли би там попрацювати, якщо якісь зауваження є і так далі. Ми підприємці міста Хмельницького, які працюють в побуті, в побутовому обслуговуванні населення. Просимо міську владу зменшити нам оренду на загальний обсяг оренди на 25%, хоча б тимчасово. Тому що ті орендні ставки, які були прийняті в нинішніх умовах, сприяють закриттю і вбиванню малого бізнесу. Важливо сьогодні, наголошують економісти, не тільки врятувати легальний бізнес, а й відшукати додаткові джерела наповнення бюджету. Найперше – це вивід з тіні тих, хто там досі ховається і працює лише на себе. Досвідом готова поділитися область. Свого часу так було підписано меморандум про короткотермінове припинення перевірок і штрафів за нелегальну діяльність. За 3 місяці в області зареєструвалися більше 3000 фізичних осіб-підприємців, які вийшли з тіні, і було зареєстровано біля 4000 трудових угод. Потрібно створити відповідний клімат, сприятливий для наших підприємців, тому що саме вони піднімають економіку. І для цього має бути такий гарний баланс між тими резервами, які є, активами, які не використовуються, які мають бути задіяні в господарській діяльності, для того, щоб йшли потоки в бюджет. Підприємці просять міськраду врахувати їхню думку і при формуванні місцевих податків. На черзі – встановлення ставок на нерухомість. Наголосили й на потреби перезавантаження громадської ради при податковій адміністрації. Час вимагає активніших дій від цього утворення. Організатори круглого столу задоволені. Є перший і найголовніший результат – громадська активність.